окрім досвіду, ви також вивчали психологію активно. Які навички і знання вам допомогли в цей вже під час воєнний стан? Я вивчала, це правда, в інституті, я ж пединститут закінчила, але те, що нам давали в інституті, я не пам'ятаю. А я дійсно 25 років в тренінговій роботі, я на багатьох тренінгах була, я чула, я взагалі, я вчитель математики і інформатики, да, можливо, це мені допомагає. Я взагалі зразу починаю шукати раціональне. І зараз на прикладі. Недавно, місяць тому, я прочитала, значить, моя френдеса по Фейсбуку, але я її знаю, у мене фотографія є, і вживу. У неї сина, два сина, хоча вона молодша за мене, на фронті, і один був на той момент поранений. І як вона там пише емоційно все, і вона готова віддати життя за нього. І от я оце читаю, і я розумію, от раціонально вмикається, да? От я, наприклад, теж готова віддати, але хто ж візьме? Ніхто ж не візьме, немає у нас такої опції на землі, щоб можна було поміняти одне життя на інше. Тому, якщо немає, значить, що треба зробити так, щоб це було ну, оптимально в тій ситуації, в якій ми опинилися? Треба, і от ми з чоловіком весь час нагадуємо один одному, треба зберегти себе здоровою. Тому що основне питання, яке я хотіла взагалі от ще потім обговорити, от ми чекаємо з фронту. Для чого ми чекаємо? Що далі? От для чого ми чекаємо? Ну, щоб знову була щаслива родина. Ось, для щасливого життя. Правильно? А щасливе життя, воно коли буде це щасливе життя? Бо я так іноді, я ж багатьма жінками зустрічалася раніше, і так зараз відголоски. Дехто чекає так, що вона має надію, що він прийде, їй буде легше з дітьми. Насправді це не так. Він прийде звідти, ну йому ж там важче. Да, він чоловік, але він людина. У нього таке ж тіло. Я вчора знову одного френда читаю. Він сидить всього-навсього в теробороні, нібито під Києвом. Всього-навсього. Це в лапках, звичайно. І він пише, так жарко, що просто не знаєш, куди дітися. Да? От. Тобто тіло у нас у всіх одне. У чоловіків тільки дух, можливо, трошки більший. Але він все одно, він там більш уражений. Значить, він прийде, а ми очікуємо його допомоги. Ні, нам треба зберегти себе. І так, я навіть маю на увазі і дружин, і матерів теж. Моя задача – зберегти себе, щоб для моїх синів було найменше, щоб вони не хвилювалися за моє здоров'я, навіть потім, коли повернуться. От. Ну, нащо ж їм оцей мішок, так сказати, цим, щоб потім по лікарням їздити і так далі. Мене оце тримає. І потім далі момент ще один дуже важливий. Це я почула на одному з жіночих тренінгів, що жінка бере енергію від чого? От вона вдягнула нову сукню, вона вже набралася енергії. Вона помаду вдягнула на себе – енергія, аромати – енергія. Там пішла з подругою на каву – енергія. Вона з травинки бере енергію. А чоловік бере енергію тільки від жінки. Для чого ми їм потрібні взагалі-то? Секс вони можуть знайти в іншому місці. І скільки завгодно, як один колега в моїй школі казав, навіщо, для того, щоб напитися молока, навіщо корова? Тобто людина прожила життя незрозуміло, що не для молока потрібна корова, а для чогось іншого. Да? Тобто жінка потрібна чоловіку як джерело енергії. А для цього жінка повинна бути наповнена цією енергією. І тоді буде щасливе життя, коли він прийде, а вона вся енергетична така. І це, от я саме, коли ми обговорювали, кажу, можливо, це буде феміністки, скажуть мені, докинуть. От. Ні, це не те, що там хтось жінку використовує. Адже вона теж хоче бути щасливою. А іншого шляху бути щасливою немає. Вона має енергію і вона має ділитися цією енергією з чоловіком. Ну, так говорять спеціалісти, принаймні. А я, мій девіз по життю, а раптом це правда. От, тому нам треба зробити все, щоб оцю енергію мати, коли вони прийдуть звідти, щоб разом жити щасливе життя.
разом. І я ще додам, пані Олено, не тільки тоді, коли вони прийдуть, а зараз теж особливо. Коли йде телефонний дзвінок, і ми ж відчуваємо рідних людей по навіть вібраціях голосу, і по тому, що 5 хвилин ти тому пережив, ми відчуємо в цю хвилину, бо ми відчуємо, як, з яким настроєм спілкується. І я вже, це вже мій маленький досвід, але я відчуваю, коли я збираюся зателефонувати, перед тим я маю себе так опанувати, щоб жодного мого хвилювання ні чоловік, ні син не відчули. Тому що їм не потрібно думати про те, що у мене щось не так. І всі мої хвилювання мають бути мною опановані, бо вони мають не думати про це. В кожного із нас є свій схиткий психологічний стан в різних умовах. І не вибивати один з одного з того стану, в якому вже ми є. І наші, особливо рідних, емоції не мають впливати негативно на наших близьких. Тому опанувати себе жінкам, які чекають, теж дуже важливо. Я собі думаю, що плачі у трубку, зойки, як мені тут важко, ще жодному воїну не допомогли. Не те, що там здійснити подвиг, а навіть просто жити в умовах, яких вони є. Як ви опановуєте себе? Ну, це вже та наука, яку так по частинці опановуємо, виходячи із власного досвіду, десь читаючи. Наприклад, я вчора зранку, прокинувшись, особливо в неділі, коли погано, коли немає плану на день так особливого, коли є робота, це перший крок до опанування. От пані Олена розповіла, як вона перші дні відволіклася на допомогу іншим. Так само і в мене, коли робота, коли є люди, і коли ти розумієш свою потрібність волонтерити, комусь допомагати, знайти людей, яким потрібна твоя допомога, і бути постійно в процесі, коли ти забуваєш думати про свої емоції. Це перша корисна річ, напевно, мега корисна, правда? Так. А от коли залишаєшся на самоті, там вже більше наука. Там ти вже повинен шукати у собі власні сили. І вчора зранку, прокинувшись, я зробила каву за звичкою і зловила себе на думці, що філіжанка кави на столі. Однак, коли вона, поштовх думати, що найбільше щастя, коли цих філіжанок з'явиться декілька. Я бачила, бо це буде ознака того, що мої рідні повернулися. І в нас зазвичай всі ходять, перекидаються словами, шумлять, дзенькають чимось. От коли в квартирі з'явиться це. І цей пост вчора, от як приклад того, він назбирує думок таких самих жінок. От вчора я перечитувала коментарі, їх там буквально за декілька годин з'явилося декілька десятків. І жінки, які чекають, от вони кажуть про те саме. Про пустоту, яка з'явилася навколо. Про те, що час зупинився. Про те саме бажання, щоб хтось заговорив, казав «ма» в квартирі. Щоб відбулися якісь маленькі побутові суперечки. Ми про це починаємо думати, ностальгувати за цим. І пошук ресурсів у собі. Теж були наші перемовини з пані Оленою на сторінці у Фейсбук. Це коли треба ділитися досвідом один з одним, треба знаходити в собі сили, бачити інше життя, триматися, можливо, разом спілкуватися. До речі, в нас потім буде ще одна ідея, з якою ми теж поділимося з вами. От я хочу стосовно того, ще до того повернутися трошки. Да? Чому саме на жінку це, ну, ми накладаємо такий обов'язок, да? Що от, слідкувати за інтонацією, слідкувати за своїм настроєм, тому що у нього там взагалі мізер можливостей. У нього, я теж допис прочитала, публічний допис старшого сина, тому можу це сказати. Я не показала, правда, що я його прочитала, але я його прочитала, як вони там... Про що вони говорять, коли вони так само сидять під обстрілами в маленькому підвалі на 6 великих чоловіків. Да? От. У них мізер можливості для цього.
А у нас більше можливостей. Так, можливо, у когось діти маленькі поруч, можливо, у когось підлітки, це теж не менше. От. Але все одно ми в мирному місті, і ми можемо, маємо можливість спілкуватися, ми маємо можливість знаходити оці джерела енергії своєї. А вони такої можливості не мають. Ну і потім, ну ми ж зацікавлені в цьому, щоб вони до нас повернулися. Значить, ми маємо зробити все для того, що ми можемо зробити. Ну от, якось так. А чи доводилось вам звертатися за професійною психологічною допомогою до спеціалістів? Я не звертаюсь. Я теж не зверталася, хоча тут в цьому залі, десь в 16-му році, здається, був якийсь тренінг для атошників і членів їх родини. Ми тут були, і сини якраз наші були тут, і чоловік прийшов, привіз мене і не пішов, теж залишився. Такий тренінг. А так, щоб звертатися особисто, ні. Виробляються свої якісь правила, правда? От які ми відчуваємо, і починаєш бачити їхню дієвість, і вже їх використовуєш. От, до прикладу, я обминаю будь-яку інформацію про жорстокість. Я розумію, що вона на війні є. Я розумію, що є жорстоке ставлення до полонених. Я розумію, що є катування, вбивства, зґвалтування. Я це розумію. І якщо в заголовках йде така тема, я не відкриваю такі пости. Ну, може, це егоїстично, але я розумію, що це буде вибивати мене із моєї позиції, там виробленої. Я коли хтось із знайомих намагався на роботі переповідати це, я ввічливо зупиняла. Я просила, можна не про мені, от, або відходила, коли про це починала говорити. Ну, також з моїми батьками, в мене мама і тато. Теж вони зараз дуже хвилюються і за внука, і за зятя єдиного. І були такі перші випадки, коли я приїжджала до них, і вони починали мені розповідати, як вони хвилюються, як їм важко. І теж дякую їм, що вони мене зрозуміли. В нас така з'явилася домовленість. Кожен тримає себе. Ніхто із нас не має сили надто більше, щоб заспокоювати іншого. Ми кожен тримаємося і не намагаємося вибити один одного із цього русла. Досить обставин, які нас вибивають, досить іншого, чого, на що ми не впливаємо, але давайте домовимося. В нас немає в кожного надмірно сил, щоб ще один одного тут підтримувати. І от, слава Богу, нам це вдається, в якійсь мірі вдається. Якщо хтось це так мимоволі порушує, ми нагадуємо, ну, будь ласка, от зараз не треба цього. Ну, до речі, от у мене та ж сама ситуація. Я не відкрила жодного, от я тільки бачила фото, наприклад, там з Бучі, там з Гостомеля, умовно бачила, бо я не дуже гарно бачу. Тому коли стрічки зустрічаються, я горнула, але що там зачепила, я не відкрила жодного відео, жодного того, що треба відкривати. Чому не відкрила? І це не про емпатію, правильно, а це є мета. Так, психологію успіху я багато вивчала. Є мета, і далі ми будуємо, пишемо план досягнення цієї мети. Так ось, першим пунктом в цьому плані повинно бути зміцнення віри в досягнення цієї мети. І це стосується і бізнесу, і стосується України. От мета, да? Перемога України над жорстоким цим нашим ворогом. Там формулювання треба, я взагалі до цього дуже відношуся серйозно. І ось, якщо я буду дивитися ці картинки, я нібито хвилююся за тих людей, але навіть тим людям вже не допоможеш нічим. Нових випадків не ти оцим своїм хвилюванням не попередиш, і так далі. Воно від цього не залежить. Нікому краще не стає. Наша задача, як це попередити? Швидше перемогти ворога. Як ми швидше переможемо, коли наші захисники будуть живими, здоровими, а ми в цьому їм допомагаємо, навіть оцим енергетичним. Тому, і до речі, коли я 25 років тому прийшла в мережевий бізнес, мені зразу ж сказали, і я, слава Богу, зразу почула це, що для того, щоб досягти успіху, потрібно будувати позитивне мислення.
А позитивне мислення – це думати, говорити, робити добре по відношенню до того, до себе, про свою родину, ну і, звичайно, про все зараз, про це інше. Або думати гарно, або взагалі от відволікти. Вашою головною задачею ви зараз бачите зміцнення духу і віру в перемогу України, і ви весь час шукаєте джерела цього зміцнення, стверджуючи, що віра – це постійна наполеглива праця і пошук своїх натхнень. З якими перепонами, зовнішніми та внутрішніми, ви стикаєтесь найчастіше? Що розхитує вашу віру? Ну, я не дозволяю, щоб вона розхиталася, бо ж все одно нам перемога потрібна. Потрібно, значить, навіщо ж її дозволяти, щоб вона розхитувалася? Зміцнення віри, перший пункт плану, да, це пошук однодумців, підтримка однодумців. Всі дописи, які я пишу в Фейсбуці, це от з цією метою. Ну, ті дописи, які стосуються ситуації в країні, да, підтримка однодумців. Я ж маю своє бачення, як краще прийти до перемоги. Не дивлячись на те, що я не військова. Я маю на увазі не військову сторону, туди я взагалі потім туди взагалі не лізу. Дуже важливо пишатися. Пишатися, от я хотіла раніше сказати, дякую, що зараз ви мене наштовхнули на це. Жаліти ні в якому випадку не можна захисників. Взагалі нікого не бажано жаліти. Я колись почула, а знову таки раптом це правда, жалість забирає сили. Це мені розказувала людина, яка вивчає, можливо, і зараз, торсіонні поля, ну, навколо нас енергетичні різні поля. Угу. Так ось, жалість забирає у будь-якої людини сили. А якщо жаліти захисника, він і так там має мати надсили. Тому треба пишатися і захоплюватися. Оце те, що мене саме тримає, можливо, один з моментів, основних моментів. Я частіше всього, коли я зустрічаю в дописах своїх однодумців, там, де йде про ЗСУ, про захисників, я обов'язково роблю кольоровий квадратик, щоб це зразу кидалося в очі. Тому що це от дуже важливо, саме це, підтримка однодумців, пишатися захисниками і токсичне оточення. Від нього треба, є така фраза, яку ви всі знаєте, да? Нам в школи її привили, ми відповідаємо за тих людей, кого приручили. Але знову таки, люди – це не тварини, яких можна приручити, так? Мені подобається інша фраза, яку я почула тільки декілька років тому. Ми відповідаємо за тих людей, кого вчасно не послали. От. Від таких людей треба відсторонюватися, викреслювати їх з свого життя. Тому що токсичне оточення, воно тільки забирає, воно нічого не дає. А зараз нам всім потрібні сили. І ще я навіть підтверджую, я ж більш раціональна, ніж емоційна, хоча і таке теж буває. Є формула успіху. Я автор не пам'ятаю, але почула я її від Холоденко. Ну, успіху. Успіх – це шапочку можна будь-яку ставити. Формула перемоги України, це стосується людини, я скажу про людину. 10% досягнення мети залежить від вмінь та знань. Я була шокована. Ну, то, що знання зараз, вони нівелюються, да, їх можна знайти будь-де, але вміння – цього 10%. 40% – це мислення, як людина думає, такі знання вона шукає, такі вміння напрацьовує. І 50% – це оточення. Які люди оточують людину, так вона думає, такі вона знання шукає, такі вміння напрацьовує і такі дії робить. Тому оточення – це дуже важливо. Я видаляю з Фейсбука абсолютно. Я перестаю спілкуватися з тими людьми, які в житті, які працюють на зміцнення моєї, на поменшення моєї віри. Я перестаю з ними постатукуватися. Чому? Тому що дорослу людину в чомусь переконати, ну це психологи говорять, майже неможливо. Якщо людина сама захоче, вона в чомусь переконатися, в тому, що я, наприклад, в чому переконана, вона сама за тебе причепиться і буде за тобою, і все. Якщо не причепилася, я її переконувати не буду. Це її справа, її стосунки з Господом і з людьми.
Доповнюючи цю розповідь, у вашій фейсбук-сторінці є такий пост, цитую: «Кожен з нас зараз і до кінця війни не має права на публічні емоції, які підривають моральний дух та віру в перемогу. Які ще табу принесла війна?» Табу я не знаю, я нібито як жила, так і живу, тому що я давно вже під цим законом живу. Це не тільки, просто зараз те, як я раніше жила, от то, що я взнала на тренінгах, я на тренінгах знаю, використовую. Ну, не на 100%, але десь 15% я роблю. І таким чином назбиралося, оце мені допомагає з 14-го року. Наприклад, про мову скажу. Я десь в квітні чи в травні я стала україномовною. Мені було 60 років вже. Чи легко мені було? Я з Донбасу. Тобто моя родина російськомовна, у чоловіка мого мама викладала російську мову в Кам'янці, тобто його родина теж російськомовна, я перейшла на українську мову. Чому? А тому що, знаючи закони успіху, я точно знаю, що мова – це категорія незалежності будь-якої країни, а значить України в тому числі. Тобто це те, що я найшвидше могла зробити, я саме, зробити для своєї України, яку я знайшла в 2014 році в своєму серці. Вона була завжди, в принципі, але я раптом усвідомила, що для мене Україна важлива. Настільки важлива, що навіть мої сини пішли захищати і мою малу батьківщину, і взагалі Україну. Тому оце, якщо це упередження чи що там оточення, треба українська мова, це однозначно. І емоції, якщо емоції, це слова Романа Доніка, здається. Він теж, до речі, ілюструє. Він з Харкова сам. І він до гарячої фази, у нього в основному тільки іноді були українські пости українською мовою. Зараз у нього немає російської мови дописів. Це мова взагалі про публічну людину. Так? От публічна людина, ну так як вони говорять, що там стільки-то загиблих, там стільки-то загиблих. Якої мети вони хочуть досягнути цим? Чи мають вони на це право? Це про це мова. Але хтось публічний, він складається з свого маленького оточення. Тобто і я впливаю на когось публічного. Тому я, перш за все, не повинна допускати собі оці емоції. Якщо щось виникло, я пішла собі, взяла ікону, поговорила, ще я звертаюся до предків. Я теж була на тренінгах, які говорять про те, що це є. Ну от сьогодні згадувала якраз у перукарки, до речі. Така в мене перукарка класна, що я з нею можу поговорити про Фрейда і Юнга. Я там сама мало розуміюся, але я чула від Холоденко, що вони говорили про колективне, підсвідоме чи свідоме, немає значення, але воно колективне, воно десь є. Кожне наше слово, кожна наша думка, вона там збирається. Тому і я впливаю на оці от, на емоції публічних людей. І я, звичайно, підтримую тих людей, які я вважаю, що вони ведуть мене до перемоги, Україну ведуть до перемоги, я їх підтримую всіма засобами. Пані Альона, а які з джерел мотивації і зміцнення віри для вас найкращі? Тут ми, напевно, абсолютно однаково думаємо, віра у перемогу – це перше. По-іншому, тоді виникає питання, а для чого ж тоді взагалі? Ну, в нашій сім'ї думка про те, що можна жити десь за межами України, такої думки просто не існує. Нас ніколи не народжувалася думка про нашу родину десь в іншому місці. Навіть в мирний час ми собі ніколи цього не уявляли. І тому зараз для того, щоб жила наша родина, ми розуміємо, що має бути Україна. Україна має перемогти цього ворога, і всі, кожен, і чоловік, і син, і я, і невістка, і батьки якось мають на це впливати, кожен в міру своїх можливостей. Для мене це моя робота, ліцей, в якому я працюю. Робота в перші дні війни – це того волонтерського пункту, який ми організували.
А потім, коли прийшло усвідомлення, що ми можемо робити щось більше, оскільки маємо фах педагогів, то ми почали робити в українській студії. І зараз буду перекликатися із позицією пані Олени. Якщо Олена сама собі поставила завдання «Українська мова і перехід на українську мову», то ми, українськомовні, поставили собі за мету якомога більше людей навчити української мови, навчити, дати можливість вивчити історію України, традиції, принаймні землі, на яку приїхали зараз тимчасово переміщені особи. І це робота українських студій, яку ми започаткували як волонтерського проєкту на базі ліцею. Це і підтримка чоловіка і сина, які зараз на фронті. Це теж мені дає сили. Я не маю можливості розслабитись, працюючи от в кожному, віддаючи свої сили в кожному цьому напрямку, бо я потрібна на роботі, потрібна у волонтерстві, потрібна для своєї родини, потрібна своїм батькам, потрібна моя сила, і я маю через це триматися. А я дякую пані Альоні та пані Олені за те, що прийшли сьогодні до нашої студії. Ми з ними продовжимо нашу розмову вже в наступному випуску.